Добрий вечір, любі мої друзі. 17:51, а я вже помилася, стірку вивішила. Хазяйка ще б наче поли помила, позамітала, але нема що. Ви знаєте, я навіть на ужин сьогодні не піду. Юлька не знає, піде чи не піде. А я в обід так наїлася, потім возле шезлонга це заснула. І ви знаєте, позагорала і такого от нічого не робила, як заморена. Я зараз лягла, одіялко тепленьке, подушечки, постілька біленька, воно аж хрустить. Як я укутаюся, ну вже холодно, на дворі холодно. Я вам хочу сказати, що на дворі вже холодно. Включили фонарі, так, воно світло, а в нас балкон прямо на басейн. Ну, я ж вам показувала, сьогодні прогулочку вам зробила. Так що, любі мої, щось не знаю, щось не можу закинути ці ролики в ленту Інстаграма, але будуть в сторісі. Якщо що, заходьте в TikTok. Дивіться все в TikTok, там точно все буде. Так що, любі мої, хорошого всім вечора, позитивного настрою, тихої мир. Та я так і не договорила, бо вже закінчилося. У мене ж в сторіс треба поминутно кидати, поняли? І щоб ви все, а то якщо більше минути, ви ж не до кінця дивитесь. Хочу побажати тихої мирної вам ночки. Я всіх дуже люблю, обнімаю. Так, сьогодні перша ніч, ще 6 ночей, і будемо їхати додому. Ну, ці 6 днів пролетять, ще, знаєте, такий кюху, і все. Завтра Юлька говорить, підемо на море. Ну, вона ж директор у мене, вона ж команди тут, ну, понімаєте, команди, принеси, подай. Але хоч, слава Богу, кажу, включи світ, вона хоч світ включила. Бо я так пригрілася, їм було вставати. Послухалася? Послухала? Да, послухалася. Пройшла, коли бутилки з водою, каже мені, і пішла на балконі, сіла, каже, дай бутилку води. Ви чуєте таке ж? Кажу, Юлька, що не зроблю раді, так, раді тебе? Так що, звісно, а на голові, Боже, а на голові хто куди урвав? Ну, хвостик, я ж, у мене ж гафре не буду розчесувати. Так що, всім хорошого вечора. Тихо і мирночко говорила, говорю, буду говорити. Настроєння повинно бути огонь-огонечок, тому що від вашого настроєння завісить повністю ваш вечір. Хороших вам снов, а світулечка ваша буде спадки. Я хоч уже і попрощалася, ще 5 разів подзвоню, понімаєте? Я ж не можу так, щоб сказала все і все, пока. Посиділи трошки на дворі, це включили фонарі, так красиво. Басейни чистяться, заливаються як хлоркою, чи чим, не знаю, заливають вони. Ну, взагалі, так, знаєте, ну, холодно, холодно. Я вам хочу сказати, що в 5 часов сонце зайшло і все, одягай курточку. І такий вітерець, знаєте, якщо ви хочете зараз їхати віддихати, якщо у вас є трошки повременіти ще недільку-дві, повременіть. Тому що я б, наче, щоб мені більше сонце було, тому що я перед тим, як заснула, я пішла в басейн. Я вийшла, звісно, я заснула і проснулася від того, що я замерзла. Полотенце було мокре. Так що, якщо у вас є можливість протягнути ще недільку-дві, то краще прийти пізніше, щоб сонечко краще було. Тому що, ну, лично я люблю, щоб прямо аж знаєте, шкварчало. Ну, все, сказала, виговорилась, любочки. Спокійної вам ночки. Світулечка вас любить, обнімає. А утром, добре утро буде возле моря.